Клуб АПЛ хоче купити зірку «Динамо». 23-річний нападник «Динамо» та збірної України з футболу Владислав Ванат може вже невдовзі залишити київський клуб. За інформацією видання «Ідеальне Динамо», кияни поки не отримували офіційних пропозицій щодо Владислава. Єдиним претендентом на українця наразі виступає новачок АПЛ Сандерленд. Однак все поки на рівні зацікавленості. Зазначається, що кияни розраховують отримати за Ваната щонайменше 25 мільйонів євро. Раніше повідомлялося, що Владиславом Ванатом цікавляться Лідс та Евертон. Лунін потрапив у чорний список Реала. Український воротар мадридського Реала Андрій Лунін може залишити королівський клуб, повідомляє видання Defensa Central. За інформацією джерела, також у чорний список гравців, які можуть піти з команди після завершення клубного чемпіонату світу, потрапили півзахисник Дані Себальос та вінгер Родріго. Долю українського кіпера визначить новий тренер вершкових Хабі Алонсо. Це відбудеться після клубного чемпіонату світу. Шановні глядачі, а перед тим, як ми продовжимо, поставте, будь ласка, ваш лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. Трабзонспор відхилив пропозицію Лаціо щодо гравця збірної України. 23-річний український захисник Трабзонспора Арсеній Батагов не перейде до італійського Лаціо через те, що турецький клуб не задоволений сумою трансферу, яку пропонують римляни. Про це повідомляє турецьке видання Гунебакіс. Відомо, що Трабзонспор бажає отримати за українця щонайменше 15 мільйонів євро. Лаціо вже зробив дві пропозиції щодо українця. Спочатку сума трансферу сягала 9 мільйонів, а потім 12 мільйонів євро. Крім цього, на Батагова претендують ще кілька клубів з Англії та Франції. Нагадаємо, Арсеній приєднався до Трабзонспора із Луганської «Зорі». У минулому сезоні захисник зіграв 23 матчі та забив 2 м'ячі. Раніше стало відомо, що Трабзонспор отримав пропозицію стосовно Батагова від Ноттінгем Форест. Президент Ворскли заявив, що не буде кидати клуб. Почесний президент Ворскли Костянтин Живаго розповів про цілі на наступний сезон. Ми офіційно розпочали підготовку до участі в першій лізі ПФЛ у сезоні 2025-2026. Наша стратегічна мета – повернення до еліти українського футболу Прем'єр-ліги вже за підсумками цього сезону. Це амбітне та непросте завдання, адже багато команд планують боротися за вихід до УПЛ. Ми прагнемо оперативно врегулювати поточні кредиторські вимоги і надалі працювати ще більш ефективно, сказав президент полтавців. Захисник Шахтаря може перебратися до Єгипту. Центральний захисник Шахтаря Алла Аграм зацікавив єгипетський клуб Аль-Ахлі Каїр, повідомляє Ла Преса. Комітет з планування єгипетського клубу визначив 23-річного туніського захисника гірників як кандидата на заміну марокканцю Ашрафу Дарі у разі його відходу. Алла Аграм виступає за Шахтар з літа минулого року. У минулому сезоні центрбек провів 13 матчів за український клуб. Скандальний легіонер погодився повернутися в клуб Української прем'єр-ліги. Лідер срібного призера Української прем'єр-ліги Олександрії погодився приєднатися до команди на тренувальних зборах. Бразильський вінгер Хуан Безера із затримкою, проте повернувся з відпустки і готуватиметься до старту в лізі конференцій. Нагадаємо, раніше 22-річний бразилець відмовився повертатися в Україну і вимагав трансфер в інший клуб. За інформацією джерела, цей факт не скасовує можливості відходу легіонера напередодні старту сезону Прем'єр-ліги. Керівництво містян розуміє, що втримати Безеру буде важко, тому може продати його, якщо надійде приваблива фінансова пропозиція. «Динамо Київ» дає великі гроші за відомого вінгера. Київський клуб «Динамо» веде активні перемовини щодо трансферу вінгера азербайджанської Зіри Саліфу Сума. За інформацією джерела «Динамівець», кияни зробили офіційну пропозицію клубу «Зіра» у розмірі 1 мільйон євро. Однак є проблема – азербайджанців не влаштовує запропонована сума, адже вони розраховують отримати більше грошей за вінгера.
При цьому раніше повідомлялося, що Саліфу Сума виявив бажання грати саме за «Динамо». Нагадаємо, у сезоні 2024-25 Сума провів 41 матч у всіх турнірах, в яких забив 12 голів та віддав 7 результативних передач. Стала відома доля Іллі Забарного. Український захисник Борнмута Ілля Забарний все ближче до переходу у французький ПСЖ, повідомляє твіттер-паблік ПСЖ Інсайт. За інформацією джерела, у перемовинах між двома клубами щодо трансферу 22-річного гравця присутній прогрес. Сторонам потрібно набратися терпіння. Відзначається, що у найближчий час перехід має бути офіційно закрито. Сума трансферу українця складе 60 мільйонів євро. Зінченко наблизився до переходу в топ-клуб. Український захисник лондонського Арсенала Олександр Зінченко може продовжити кар'єру в італійському Мілані, повідомляє видання «Гол». Раніше вже з'являлася інформація про інтерес Россонері до 28-річного гравця канонірів. Тоді відзначалося, що спочатку Мілану для підписання українця потрібно буде продати свого лівого захисника Тео Ернандеса. Тепер шлях до переходу Зінченка в італійський грант відкрито, адже той узгодив трансфер француза в Аль-Хіляль із Саудівської Аравії за 25 мільйонів євро. Як відзначає «Гол», частину із зароблених грошей від продажу Ернандеса Россонері можуть витратити на підписання нового лівого захисника, а український гравець Арсенала є одним із пріоритетних варіантів на цю роль. Відомий український футболіст, який грав за «Динамо», потрапив у важку ДТП. Півзахисник ковалівського «Колоса», українець Павло Оріховський, пропустить старт сезону УПЛ. За інформацією «Тато таке», минулого місяця футболіст потрапив у важке ДТП. Павло та його родина зараз у порядку, але сам футболіст ризикує пропустити першу половину сезону Української прем'єр-ліги 2025-26. Минулого сезону Оріховський провів 28 матчів та забив 2 голи. Бажаємо гравцю якнайшвидшого одужання. Кривбас втратив ще одного футболіста. КСУ Краєва оголосила про підписання центрального захисника Олександра Романчука з Кривбаса. Деталі співпраці з 25-річним українцем невідомі. За даними трансфермаркету, сума трансферу центрбека склала 700 тисяч євро. Влітку минулого року Кривбас заплатив Дебрецену за гравця 300 тисяч євро. «Епіцентр» підсилився вихованцем «Динамо». Кам'янець-Подільський «Епіцентр» офіційно оголосив про підписання українського півзахисника Дениса Янакова. Термін дії угоди між 26-річним футболістом та клубом-новачком Української прем'єр-ліги наразі невідомий. Перехід відбувся на правах вільного агента після закінчення дії контракту гравця з одеським «Чорноморцем». Всього футболіст провів 102 поєдинки на професіональному рівні, з яких 54 в прем'єр-лізі, та забив 25 голів і віддав 9 асистів. Президент УАФ Андрій Шевченко відвідав Іспанію. У межах робочого візиту до Іспанії президент УАФ Андрій Шевченко відвідав штаб-квартиру Королівської Іспанської футбольної федерації, де зустрілися з її президентом Рафаелем Лусаном та директором із міжнародних відносин Едуардом Дервішаєм. Очільники національних асоціацій обговорили перспективи двосторонньої співпраці у сфері розвитку футболу, зокрема, проведення спільних дитячих футбольних таборів за участі юних гравців з України, обмін досвідом між українськими та іспанськими тренерами, а також можливість проведення Україною офіційних матчів на території Іспанії. Шевченко домовився з іспанцями щодо допомоги розвитку футболу в Україні. Шахтар очолив Дієго Сіміоне та Луїс Енріке в одному обличчі. Про це заявляє спортивний директор клубу Даріо Сарна. Спортивний директор Шахтаря Даріо Сарна в інтерв'ю іспанському виданню «Марка» прокоментував призначення Арди Турана на посаду головного тренера гірників. Цитуємо хорвата: «Ми – клуб, який не боїться приймати подібні рішення. Арда голодний до успіху, він молодий, амбітний
і переможець, як я, як наша команда. Він вивів Eyüpspor до Суперліги і вже у своєму першому сезоні там фінішував шостим, відставши всього на 1 очко від зони Єврокубків. За останні 25 років до нас приходили не лише хороші гравці, а й чудові тренери – Луческу, Де Дзербі, Каштру, Фонсека. І Арда має все, щоб також стати топ-тренером. Туран – це Сіміоне в обороні та Луїс Енріке в атаці. У нього є душа футболіста, він відчуває гравця. А це найважче. Крім того, у нього чудовий штаб. Ми віримо в нього і готові розпочати новий розділ з тією ж самою амбіцією – пройти в Лігу Європи та знову стати чемпіонами України, сказав Серна. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, ваш лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.